Поліція Чернігівщини ліквідувала у Прилуцькому районі нарколабораторію з виготовлення солей Альфа-ПВП у промислових масштабах та затримала наркодилера, який виготовляв та розповсюджував психотропи в різні області України. Щомісячне виробництво сягало 30 кілограмів психотропної речовини. Викрили зловмисника поліцейське управління боротьби з наркозлочинністю поліції Чернігівщини спільно з оперативниками Прилуцького райвідділу поліції за процесуального керівництва Прилуцької окружної прокуратури. Під час невідкладного обшуку за силової підтримки спецпідрозділу КОРД правоохоронці виявили та вилучили готові до вживання партії психотропів, розфасовану в пакети кристалоподібну речовину, що схожа на солі Альфа-ПВП, вагою близько 9 кілограмів. Її вартість за цінами чорного ринку становить 4,5 мільйона гривень. Також вилучено речовину ПВП в різних аморфно-кристалічних станах, бочки та каністри заповнені хімічними реагентами. Крім того, поліцейські вилучили лабораторне обладнання, засоби для фасування та інші речові докази. Слідчий поліції повідомив затриманому про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України – це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.